Посилення мобілізації в Україні, що буде з відстрочкою для багатодітних батьків, наприкінці грудня в Раду було подано законопроект про посилені заходи з мобілізації в Україні, українське законодавство забороняє примусову мобілізацію військовозобов'язаних, які мають законну відстрочку від служби. До цієї категорії, зокрема, відносяться громадяни, що мають трьох або більше дітей. Як пояснила в коментарі 24 каналу адвокатка з адвокатського об'єднання Strategy Віола та Монастирська, право на відстрочку дійсне лише тоді, коли діти ще є неповнолітніми та знаходяться на утриманні військовозобов'язаного. Але, якщо такий громадянин виявить бажання, то може бути мобілізований добровільно за згоди військово-лікарської комісії. Монастирська зауважила, що поданий в Раду наприкінці грудня законопроект про посилення мобілізації не передбачає жодних змін у питаннях мобілізації багатодітних батьків. Статус багатодітної сім'ї підтверджує відповідне посвідчення його можна отримати у центрі надання адміністративних послуг, центр надання адміністративних послуг. Або департаментах з питань соціального захисту населення місцевих держадміністрацій. Також можна звернутися за оформленням посвідчення до виконавчих органів місцевої влади, щоб отримати посвідчення, необхідно подати наступні документи, заяву на отримання посвідчень для батьків та дітей про приналежність до багатодітної сім'ї, фотокартку на документи, документи, що підтверджують факт виховання дітей, копію довідки із закладу освіти або свідоцтва про народження дитини. Копію свідоцтва про шлюб, крім батьків, які не перебувають у шлюбі, копії паспортів батьків, мобілізація в Україні останні новини, яка писав УНІАН, на тлі розмов про посилення мобілізації співробітники закарпатського ТЦК завітали на гірськолижний курорт Драгобрат. Відповідні фото та відео поширилися мережею 1 січня. Також ми розповідали, що навколо Києва до кінця тижня діятимуть додаткові блокпости. Влада запевняє, що основною метою їх появи є посилення безпеки, зокрема протидія можливим переміщенням диверсійних груп, але роздавати повістки там теж будуть.